Добрий вечір. Це ток-шоу «Мене звати Дмитро Кобець». Почнемо з народної мудрості. Від тюрми не зарікайся. Від тюрми і від суми, перепрошую, не зарікайся, ви бачите. Тому, думаю, що сьогоднішня програма буде цікава всім. В якому контексті? Її тема – підліткова злочинність і ювенальна юстиція. Фахівці стверджують, що юні злочинці стали жорстокішими. За перші місяці 2017 року зафіксовано відчутно більше нападів із заподіянням шкоди здоров'ю або життю людей, ніж за аналогічний період минулого року. Також зростає кількість випадків незаконного використання зброї підлітками. З 2 випадків у січні і березні 2016 року до 13 у перші місяці поточного року. Це дані по всій Україні, їх зібрав інтернет-портал «Слово і діло». Найбільш поширеними злочинами серед підлітків залишаються злочини проти майна, крадіжки, пограбування, вимагання або шахрайство. В цій програмі ми спробуємо з'ясувати, кого і як карають, кого захищають, кого перевиховують представники ювенальної системи правосуддя. Ювенальна юстиція як система діє в Україні вже 5 років. Ну і, власне, мої сьогоднішні гості є її представниками. Алла Вікторівна Мороз, начальник відділу ювенальної юстиції прокуратури Кіровоградської області. Добрий вечір. Доброго дня. Світлана Володимирівна Яковлєва, суддя-спікер апеляційного суду Кіровоградської області. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Борисович Бочарніков, начальник відділу молодіжної превенції Головне управління Національної поліції в Кіровоградській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Людмила Володимирівна Шестакова, виконавчий директор громадської організації «Флора». Добрий вечір. І Анна Леонідівна Іващенко, провідний психолог Кіровоградського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Добрий вечір вам. Статистика свідчить, що підліткова злочинність зростає. Це з одного боку. З іншого боку, мені ось принесли буквально перед початком програми інші дані, ну, в порівнянні, статистичні дані за 2016 рік. Вони свідчать про те, що в області, принаймні, у нас кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зменшилась на майже 20%. Так, за минулий рік це вірні у вас цифри. На сьогодні йде незначний ріст. Давайте почнемо з нашого сюжету. Кіровоградщину та і всю Україну сколихнула історія з білими левами. Підлітки, керовані дорослими, вершили правосуддя так, як вони собі це уявляли. Карали педофілів, захищали дітей, які ставали їх жертвами. Все це тривало доти, доки самі білі леви не потрапили за грати. Ця історія показова, аби з'ясувати, що таке ювенальна юстиція. Кого карають, чиї права захищають, як захищають, чи можна перевиховати цих підлітків від чайдухів. Чому цих підлітків не вберегли від злочинів, хто повинен був звернути увагу на цих трудних подростків. Ювенальна юстиція захищає не правопорушників або жорстоких вбивць. Ювенальна юстиція захищає права дітей, які скоїли злочин, щоб і за ґратами діти перебували в належних умовах, мали можливості для нормального життя. Дітей, які скоїли злочин чи правопорушення, за новими правилами звинувачують і судять спеціальні прокурори і судді. Вони враховують дитячі вікові особливості, середовище і навіть характер. І вирок, як кара за злочин, повинен спонукати дитину виправитись. Здається, що все це вже було в радянській системі правосуддя. Та кількість переглянутих вироків за наполяганням ювенального прокурора говорить, що така система діє. Головне, щоб кара була співвідносною із правопорушенням. Багатьох підлітків-правопорушників відпустили з в'язниці колонії, і вони отримали більш м'які вироки, умовні. З ними повинні працювати психологи, які вчать, як керувати своїми емоціями, аби агресивна поведінка не призводила до подальших правопорушень. Про права дітей говорять багато. Самі діти в школі вже знають, що батьки не мають права їх бити, тим більше неприпустиме насилля з боку вчителів і вихователів. Та наша традиційна система сімейного виховання не обходиться без тусанів і навіть ременя від батька, без крику і образ вчителя. А як же ще навчити дитину, яка відмовляється щось виконувати? Хоча, звичайно, якщо мова йде про насилля в сім'ї, то ми всі за те, аби захистити дитину. Шокували українців кілька випадків, коли горе-мати кидала своїх дітей на кілька днів, а сама йшла до непевних приятелів. Тоді сердечні сусіди рятували малечу від голодної смерті. І в цьому випадку ювенальні прокурори і судді покликані захистити права дітей і покарати батьків. Захистом прав дітей повинна займатися держава. Громадські активісти в останні роки активно спостерігають за дотриманням законності в цій сфері. За цими казаними словами – доля дітей.
які будуть назавжди зламані або отримають шанс на нормальне життя. Одним з головних принципів ювенальної юстиції є зміна в реакції на правопорушення неповнолітніх. Не карати, а відновлювати, реабілітувати, охороняти. Це означає, що за крадіжку цінної речі 14-річний підліток не буде ув'язненим на 4-6 років і навіть не отримає умовного терміну, а по відношенню до нього буде застосована система виховних відновних методик. У цьому полягає принципова відмінність ювенального правосуддя від сучасного дорослого правосуддя. Давайте з категоричного питання почнемо. Злочинці дорослі і злочинці діти – це різні злочинці? Різні. Чому ви так? За цілим рядом характеристик. По-перше, емоційно-вольовий. Зовсім інший спектр емоцій. Я думаю, тут психологи-спеціалісти нам про це скажуть. Коли прокурор з'являється в процесі, коли прокурор бачить таку дитину, він враховує все. Тобто, чинним, якщо вже йти в юридичну площину, чинним кримінально-процесуальним кодексом передбачено ряд пом'якшуючих обставин, які зобов'язані врахувати і прокурор під час досудового розслідування разом з слідчим, ювенальним, до речі, і суддя під час розгляду справи по суті. І коли ми говоримо про перелік пом'якшувальних, то тут може бути безліч обставин. Ніхто не зобов'язує судді входити в певні рамки, що їх, наприклад, має бути три. От як такі самі основні, там, чинення злочину неповнолітнім, щире каяття, відшкодування збитків. Це такі класичні, найбільш такі, які зустрічаються обставини, які враховуються судом. Але, знову ж таки, на моїй пам'яті цілий ряд є вироків, де зазначаються наступні риси. Перебування в складних життєвих обставинах. Це окремий термін, про який можна говорити. Вчинення злочину в стані емоційного збудження та хвилювання. Тут є різні моменти, але більш детальніше потім обговоримо. Це є проживання в багатодітній сім'ї. Навіть були такі випадки, коли і прокурор це включав уже, коли йшов до суду в обвинувальному акті, намагання дитини отримати певний гаджет, як спосіб самовираження. Мається на увазі, коли не вистачає фінансів родини, сім'я багатодітна, перебуває в так званих складних життєвих обставинах, дитина дуже хоче мати такий там телефон або планшет, і вона його краде. Звичайно, скажімо так, прокурор всі ці обставини ювенальні враховує. Щодо дорослих зовсім інша ситуація, тут зовсім інші пом'якшуючі обставини, зовсім набагато вужче. І, скажімо так, ювенальний прокурор в даному випадку виступає не лише прокурором, публічним обвинувачем, а й прокурором, захисником дитини, захисником її конституційних прав під час затримання, під час направлення справи до суду, під час розгляду справи по суті і фактично після того, як буде вирок, виконання. Є різниця для ювенальних прокурорів, стаття, за якою, кримінальна стаття, за якою порушена та чи інша справа. Ви сказали, ну, як приклад, що дитина вкрала телефон. А якщо вона його відняла у іншої дитини на вулиці? Все залежить від обставин кримінального правопорушення. Це може бути крадіжка, це може бути грабіж, це може бути розбій. Крадіжка і грабіж, принципово. Це може бути шахрайство. Це цілий спектр юридичної термінології і певних складу злочину, про які ми можемо годинами говорити. Скажімо так, якщо дитина, моделюємо ситуацію, щоб було зрозуміло нашим глядачам. Якщо дитина у віці кримінальної відповідальності за певний конкретний злочин, вони різні, є 14 років, є 16 років, підійшла до малолітнього, це, до речі, жива ситуація. Вона була в минулому році в одному з районів нашої області. Підійшла в пісочницю до малолітньої дитини, йому було 7 років цьому хлопчику, і попрохала погратися його телефон. Дитина віддає, добровільно віддає, думаючи про те, що в силу свого віку, що йому повернуть його назад. Це шахрайство, оскільки цей підліток повертається і йде з цим телефоном, бо він хоче собі цей телефон. Ну, скажімо так, цей телефон знайшли буквально за лічені хвилини, дитину ніхто не саджав в тюрму. Це, мабуть, щось право не порушували. В даному випадку, якщо потерпілий наполягає, це батьки, якщо це позиція принципова, слідчий, згідно вимог кримінально-процесуального закону, не має права не внести в реєстр. Якщо заяви такої відповідно немає, то тут зовсім інша ситуація. Ну, все ж таки, я чомусь думав, що злочини проти особи, вони мають той самий вужчий спектр пом'якшувальних обставин. Ні, все тут йде від суб'єкта. Угу. Все йде від суб'єкта, від конкретних обставин. Я думаю, Світлана Володимирівна теж підтвердить. Світлана Володимирівна, а для суддів, назвемо так, ювенальні вироки, їх можна всі звести до одного, що це більш м'які вироки?
Просто за терміном ув'язнення або взагалі не порушується кримінальна справа. Ні, ну якщо вже до суду дійшло, то порушується. Порушена справа, так. Дійсно. Я ще хочу додати, що сам вік, неповнолітній вік, це є обставина, яка пом'якшуюча обставина, автоматична. І щодо міри покарання, то дійсно, щодо таких злочинців, тобто якщо справа вже в суді, це злочинці, то міра покарання на них більш м'яка, ніж для особи, яка досягла повноліття на момент вчинення кримінального правопорушення. І є певні, звичайно, певні особливості щодо розгляду цих справ у суді. Саме щодо неповнолітніх. По-перше, це визначене в кожному суді, зборами суддів обирається найбільш суддя, який має найбільш стаж роботи на посаді судді, і вік для того, щоб знову-таки забезпечити всі права, гарантовані державою права дитини під час розгляду цього провадження. По-друге, обов'язкова участь захисника з моменту встановлення, що особа є неповнолітньою. Тобто порушення от таких от прав особи, це вже є підстава для того, щоб вирок був скасований. Або докази, які були здобуті. Ювенальний слідчий, так? Так. Якщо немає слідчого, ювенально, якщо будь-який інший слідчий, це вже недопустимі докази. Жодний прокурор не направить до суду справу, якщо це не ювенальний слідчий. Навіть є райони області, я знаю, це переважна більшість наших районів, які вимагають копію наказу про призначення ювенального слідчого, копію наказу про призначення ювенального прокурора. І в одному випадку у нас була ситуація навіть в апеляційному суді, коли автоматично система суду розподілила не на ювенального судді. Через там кілька годин з'ясували цю ситуацію і передали знову на інший розподіл, оскільки у нас чотири ювенальних судді, які мають тільки право розглядати ці справи. До речі, вистачає у нас ювенальних прокурорів, ювенальних суддів і ювенальних слідчих? Слідчих – це вже до Національної поліції. Ну, якщо загалом, тому що категорія… Ну, багато людей, багато підлітків, так? Ну, не чи вистачає? Багато, оскільки от за 2016 рік по нашій області 178 кримінальних проваджень щодо неповнолітніх. Розглянуто. Направлено до суду трошки більше, трошки частина більше, але розглянуто, так. Перебуває це на десь біля 10% від всієї загалом злочинності. Але що стосується суддів, то в кожному суді є ювенальний суддя. В кожному районному, а в апеляційному суді їх аж 4 судді, для того, щоб справи слухаються колегіально. Тому підстав для того, щоб ми змінювали підсудність в зв'язку з відсутністю ювенального судді, у нас такого не було по області. Сергій Борисович, а знаєте, що, за які слова я зачепився в сюжеті? Що якщо вам 14 і ви скоїли крадіжку із супермаркета, ось того самого гаджета, то вас не посадять до в'язниці, вам навіть взагалі ніякої міри покарання не призначить. Якщо це так, то вам не здається, що ви, мабуть, збільшуючи так, ви клянете тих, хто прописав цю норму в якомусь там законі про ювенальну юстицію. Тому що цей підліток, знаючи цю інформацію, він просто її використовує, і робить ці злочини в віці 14 років безкарно. Ви говорите, що безкарність порожує нові злочини. Так. Ну, це я тільки що хотів сказати, що дійсно, якщо підліток знає, що він віком до 14 років скоїв крадіжку, йому нічого не буде, це дійсно порожує безкарність і додає мені клопоту і роботи, як то кажучи. Однак я під час профілактичних заходів у навчальних закладах, я, окрім того, що пояснюю їхні права, я пояснюю їхню відповідальність перед законом. Все ж таки, цей підліток буде, знову ж таки, мати судимість. Це буде відображено документально, буде занесено дані, відомості відносно нього до бази даних, і це суттєво вплине на його подальшу кар'єру. І це неабиякий важель, щоб схаменутись і не йти на повторний злочин. Тут трошки зміщені акценти і дещо, скажімо так, некоректно сформульовано саме «не буде відповідальності, якщо він чинив 14 років». Буде. Все залежить від тяжкості злочину, який він чинив. Повертаємося. Я натякав про злочини проти особи. Це тяжкі злочини, наскільки я розумію. Якщо це вбивство, якщо це грабіж, якщо це розбій, там, згідно статті 22 Кримінального кодексу України, чітко визначено 14 років. Якщо в 13 років, це йдуть заходи виховного характеру. Кримінальне провадження буде. Буде розслідування, будуть допити, будуть судові розгляди за алгоритмом, як розслідується і розглядається кримінальне провадження. Але покарання буде різне. Кримінальним кодексом передбачено такі види заходів виховного характеру. От ми про цей випадок говоримо, коли дитина не суб'єкт, будь-яким, 11, 12, 13, чи їй 13,5 років, до 14.
14 років. Стаття 105 Кримінального кодексу України передбачає передача під нагляд батьків. Це прописується в рішенні суду. Строк до 3 років. Передача під нагляд колективу будь-якого навчального закладу, якщо буде таке клопотання суду. Один із самих тяжких, як на мене, і він застосовується у нас в області, це направлення до спеціальної установи для дітей. Ну, для того, щоб було зрозуміло, це спеціальні училища і школи. Є ще в нас виховні колонії, це зовсім окремий заклад. У нас в області зараз функціонує училище, Макіївське училище соціальної реабілітації імені Макаренка. Туди, так, воно я просто щодо Макаренка причепився. Так, воно переміщено в 2014 році, в серпні місяці, з зони дії АТО. І зараз я можу впевнено говорити, що воно буде постійно діяти, оскільки база у нас є, чому це приміщення не надати училищу, щоб воно не пропадало. Туди поміщаються діти, які саме скоїли злочин у віці, не досягнутому до кримінальної відповідальності. Тобто з 11 до 14 років. На строк до 3 років. Я вам скажу, там багато таких підлітків. І поміщаються, ми їх перевіряємо, прокуратура області безпосередньо, оскільки цей заклад підпорядковується Міністерству освіти і науки теж напряму. Це є один такий заклад в Україні. У нас є ще така школа для дівчат. І в нас училище для дівчат, і є одна школа для підлітків. Щось тут не так. Або все залишається так, як і було. В місцях позбавлення волі майже 80% дітей відбувають покарання повторно, що говорить про неефективну профілактичну роботу, а також неефективну роботу після повернення дитини з місця ув'язнення. Тут ювенальна юстиція не в силі щось зробити, це вже до Людмили звертаюся з такою. Власне, про що свідчать ці факти? Тобто ювенальна юстиція діє вже у нас 5 років. І крім вимоги, аби підлітка чи дитину-злочинця вів слідчий ювенальний, прокурор ювенальної юстиції, суддя ювенальної юстиції, інші зміни є? Судячи з цієї статистики про 80%, то ні. Чи я не так? Судя із статистики, то, конечно, не видно того, что вроде бы изменений нету. Но на самом деле, если вот, конечно, экономическая ситуация, политическая ситуация, это все влияет и на ту ситуацию агрессии, всплеску агрессии, насильства в подростковой среде, это тоже очень влияет. Непонимание друг друга, то, что происходит в семье, оно переносится на детей и в школу, на ту среду, где они находятся. Конечно, нельзя все сваливать на ювенального прокурора, следствия и суды. Мы все время говорили, давно, с 2008 года, наверное, мы занимались этими проблемами о том, что профилактики насилия среди детей. Если мы, взрослые, не будем понимать и входить в ту ситуацию, что происходит с детьми, не учить их общаться, не учить их, ну, не тоже учить, а, скажем так, чтобы дети могли услышать друг друга. Вот у нас такие есть службы развязания конфликтов по школам. У нас 3 школы у нас именно в городе. Это 3-я, 14-я и 6-я школа, где очень сильные центры такие по развязанию конфликта. В этих школах, и если там, где работают психологи, работают родители, работает администрация школы и направлена на это, там и статистика по, скажем, проявлению таких вот случаев агрессии или таких, скажем, из ряда вон выходящих случаев, когда подбили. До злочина нет, там не доходит. Не доходит, да. Потому что вот дети научились слушать друг друга, и они сами решают конфликты между собой. Ви протирічите сама собі, тобто з одного боку, ви говорите про те, що тяжкі соціальні умови, нестача грошей, багатодітні сім'ї, це з одного боку впливає на зростання дитячої злочинності підліткового. З іншого, ви говорите, де працює превентивна діяльність, де працюють ці центри, там цих злочинів менше. Просто у нас їх немного. У нас їх немного, не в усіх школах поки це діє. Хоча от в цьому році, на наступного учебного року, ми плануємо так, що це в усіх школах нашого міста. Такі центри заробляють. І руководство міста йде навстречу к этому. Попробуємо. Статистика нам говорить, по тим школам, де ми працюємо, статистика говорить, що там нету таких от вопиющих случаев. Анна Володимировна, ви ж працюєте напряму якраз з такою категорією дітей і підлітків. Ви працюєте з такими сім'ями. Яким чином робота центру змінилась ваша відтоді, як запрацювала в Україні ювенальна юстиція? Яким чином ви співпрацюєте? Можливо, я немножко начну спочатку. У мене накопились некоторые идеї. Хочу висказати.
Еще в конце 19 века в Бостоне пришли к выводу о том, что когда ребенок не несет наказание, это для общества более эффективно, чем когда он несет наказание. Отсюда взяло начало ювенальная юстиция. Вот. И мы должны понимать, что ребенок, когда совершает правонарушение, да, это не его личный выбор, это всего лишь реакция на сложившиеся обстоятельства. И мы, конечно, как центр работаем с семьями, которые оказались в очень тяжелых жизненных обстоятельствах, поэтому меня немножко возмутил факт. Наше обсуждение началось с того, что подросток украл гаджет. Да? Мы должны понимать, что вот с теми, с кем я работала, гаджеты украли всего лишь два ребенка. Все остальные пытались получить обувь какую-то, у них не было средств там, для пропитания, но самого элементарного. И то есть, если рассматривать с этой точки зрения, то для меня лично они уже не преступники. Понимаете, это просто дети, которые пытаются выжить и как-то решить эту ситуацию. Идея ювенальной юстиции очень хорошая. Потому что, конечно, мы должны понимать, что если ребенок попадет в исправительную колонию, то он выйдет уже... Це буде 80% тоді, да. Які повторно... У нас в області лише 30% таких дітей, які потрапляють до реального місць позбавлення волі. Да. От я думаю, представник суду нам це підтвердить. Всі інші... У нас зараз, знаєте, скільки дітей СІЗО? Четверо. Це багато чи мало? Мало, це мало. Три роки тому їх було 40. 36, потім 26. А можна ми просто зробили от так, що ми... От вам реакція ювенальної юстиції. Я просто, просто про що мова? От раніше ми 40 садили в СІЗО, а зараз вирішили, та ні, давайте підлітків не будемо садити, будемо садити 4. Ну, найтяжчі злочини, і все. Тяжкі. Дуже тяжкі, особливо тяжкі, лише такі там. А еще я очень сказать... правильное решение, потому что когда они засуджены без позбавления воли, да, с ними ведется профилактическая работа. То есть наш центр выезжает, начинает работать с семьей, рассматривают проблемы, делают там начальный анализ, какие там проблемы в семье, какие у них еще, может быть, там нерешенные моменты. И когда это все, в принципе, подтянуть, поработать с этим, то, возможно, ребенок, это как вовремя подставить плечо. Мы подставляем плечо, и все. И мы уже не получаем, как... Ну, у нас, добре, ви говорите, а раніше як було? 5 років по тому ця дитина автоматично отримувала вирок? Ні. 5 років тому? Ні, було за радянських часів так було. Дмитро, що... не було органів пробації. У нас зараз немає представника, але я хочу за них сказати. От зараз, щоб люди розуміли, в нас при розгляді справи по дитині, да, будь-якої справи, є представник органу пробації в суді. І це є учасник процесу. Це хто? Це ліквідована кримінально-виконавча інспекція, яка по конкурсу змінила свою компетенцію. Зараз вона займається кількома видами. Щодо неповнолітніх, це є особливий вид пробації. Це, скажімо так, специфічна профілактика правопорушень до вироку суду, під час розгляду і після. Тобто це різні види пробації. Я до чого веду? Що у нас є новий КПК, ви кажете, що було там до 12-го року, після 12-го, до 12-го року був старий КПК, який був негуманний, який не містив глави 38 щодо розгляду справ відносно неповнолітніх, він не містив ювенального прокурора, він не містив ювенального судді, він не містив ювенального слідчого, він не містив представника органу пробації. Що робить, я до чого веду? Що робить цей представник органу пробації? Наряду із службою справах дітей, яка також там приймає участь, з органом поліції, який обов'язково залучається її учасником, всі вони висловлюють свою точку зору щодо чого? Щодо призначення дитини покарання. Тобто, от попередній виступаючий зазначила, що не можна саджати дітей, які там вкрали для того, щоб з'їсти, або там здав металобрухт для того, щоб прожити там і так далі. Ніхто таких дітей не саджає. Саме орган пробації, він є таке поняття, як досудова доповідь. Вони її складають. І в цій досудовій доповіді там приймає участь поліція, зборі матеріалів, слідчі в певній мірі, безпосередньо орган пробації, суд на підготовчому судовому засіданні призначає, дає термін для цього. І до чого я веду? Наслідком вивчення цієї досудової доповіді, там є таке поняття, там його пише психолог і або соціальний педагог, чи є ризики повторного скоєння дитиною нового кримінального правопорушення. Звідси випливає, чи є можливість суду не призначати йому покарання, не пов'язане з позбавленням волі. І в 99 випадках ситуацій не позбавляють волі. Лише в одному випадку на сьогодні, а це
скажімо так, я 9 років ювенальний прокурор, я бачила різні вироки. Я можу сказати, я тільки бачила один вирок, який на сьогодні суд не прислухався до органу пробації, але... Ну, там був особливо тяжкий злочин, там були наслідки дуже тяжкі для потерпілого, і потерпілий, згідно вимог чинного законодавства, має право висловити свою особисту думку, яка не залежить ні від чого. І суд її або враховує, або мотивує, чому він не врахував. В даному випадку були тяжкі наслідки для потерпілого, але я вам скажу, прокурор скаже, захист оскаржив, тому вона зараз переглядається ця справа в апеляційному суді, і ми ще рано говорити, чи сяде ця дитина в тюрму, чи не сяде. Але якщо вже говорити про цю конкретну справу, там дитина скоїла цілий ряд злочинів тяжких і в період із пітового терміну. Тобто це той випадок, коли не відбулося реабілітації, був скоєний ще більш тяжкий злочин. Слухайте, а те, що дитині не призначають покарання у вигляді позбавлення волі, а ось, наприклад, призначається, як правило, цей випробувальний термін там, або заходи виховного характеру. Те, що вона не перебуває в місцях позбавлення волі, це і є її реабілітація? Тобто те, що не посадили, не зробить з неї, ну, злочинця майбутнього? Судячи з усього, кому ну, на роду написано, то й... Все залежить. Ви знаєте, не можна говорити категорично, да? Не буває ж чорного і білого. Є ціла купа спеціалістів, які працюють з цією дитиною, але ну, не завжди досягається той результат. Скажімо так, це залежить від того оточення, в якому перебуває дитина. Якщо її з'яти з цього середовища, да? І помістити, от, наприклад, є така ситуація, коли дітей забирають складних життєвих обставин ще до скоєння злочину, наприклад, це адмінправопорушення. Та сама поліція своєю постановою поміщає в колишній приют, зараз він на Миколаївці називається центр реабілітації дітей. Там діти можуть перебувати до 90 діб. Якщо вони, ці психологи, зможуть реабілітувати дитину, там працюють і з родиною, і з батьками. Да? Якщо, наприклад, вони пиячать, дитина пішла і щось украла. Вони працюють з цією дитиною. Якщо батьки неналежним чином показали себе за цей період, вирішується питання щодо позбавлення їх батьківських прав. От якщо, це такий один із небагатьох прикладів, якщо десь механізм не спрацював, і дитину повернули. Да? Наприклад, мати вела себе належним чином, але на наступний день почала пиячити. От дитина втекла з дому, вчинила правопорушення, щоб там поїсти чи приїхати до міста. У нас дуже багато таких ситуацій, Сергій Борисович може розказати їх тисячі, в нашій області щодня відбуваються. Але я до чого веду? Якщо дитині привити відчуття відповідальності на якійсь із оцих стадій, то можливо, не можна стверджувати, напевне, вона не скоїть нового злочину. Але є, на моїй практиці, є дуже багато ситуацій, коли вплив дорослої особи, це я говорю вже про втягнення в злочинну діяльність. Абсолютно, тільки хотів про це сказати. Дуже вплив, коли дитина хоче показати себе перед однолітками, я крутий, я зможу розбити вікно. Це вплив дорослої людини, коли підліток хоче показати, що він крутий? Все залежить від того, з ким вона спілкується. Якщо це вчинено в компанії, це може бути просто вплив однолітків, як одна з передумов скоєння злочину. Якщо це вплив дорослої особи, да, то це вже є втягнення злочинної діяльності. Наряду з кваліфікацією цього конкретного діяння, наприклад, крадіжка, іде кваліфікація за втягнення злочинної діяльність дорослим. Сергій Борисович, а як часто ви йдете далі, ніж просто порушення кримінальної справи проти неповнолітнього, чи там він отримує реальний термін ув'язнення, чи не отримує, а лише там випробувальний термін? Як часто йдете далі? Тобто ви шукаєте таки винного? Ось Алла сказала про те, що, наприклад, дорослі штовхають підлітка чи дитину на злочин. Це можуть бути батьки, це може бути оточення. Ви шукаєте цих батьків, ви шукаєте це оточення і що? Позбавлення батьківських прав, ну, ймовірний варіант. Послухайте, річ у тім, що є слідчі підрозділи, які на підставі своїх доручень, вони в рамках кримінального провадження надають там завдання встановити те-то, те-то, те-то. Тобто, і якщо є необхідність встановити там вплив оточення, яким чином, що на нього впливає, все воно все в це встановлюється. Коли ми були кримінальна міліція у справі дітей, ми мали змогу ще вести оперативно-розшукові справи. Наразі ми перебуваємо в адміністративному блоці, тобто в блоці превенції. Тому гірше ми... стало, погодьтесь. Я не скажу, що гірше. Інші підрозділи. Зараз більше, ну, бачите, більше йде орієнтація. Тепер два підрозділи займаються. Але я маленьку ремарочку координую всіх прокурор. Якщо це не побачить хтось один в цій системі, ювенальний прокурор, який є одночасно процесуальним і наглядає і за оперативно-розшуковою діяльністю, і за станом розслідування, він
дає вказівку. Тому я не можу сказати. Побачить слідчий суддя. Або суд, уже... який розглядає. Ви хочете сказати, що ось категорія таких справ, вона така категорія, яка має найменше помилок від початку порушення справи до фіналу? Цілком. Оскільки дуже особлива процедура розгляду. Прийдіть в будь-який процес. Прийдіть в відкритий процес, якщо це не зґвалтування або якісь там подробиці інтимного життя. Прийдіть і побачите, як веде себе суддя, як веде себе прокурор. У нас немає прокурора. Як би дорослим. Таке саме. У нас немає прокурора, який би прийшов недосвідчений в процес. У нас немає таких, бо в нас нашим наказом внутрішнім передбачено не менше 33 років має бути стаж. Точно так же і судді, найстарший за віком, недосвідчений. Я вам скажу такий маленький екскурс в історію. В Великобританії, там, де зародився дуже давно цей інститут ювенального прокурора, там не може суддя розглядати інших справ, крім ювенальних. Він має пройти спеціальні курси. Він має пройти спеціальну підготовку, його перевіряють на емоційну складову. Ну і всі ми бачили, скажімо так, той ролик в інтернеті, там, де суддя американський бере дитину на руки, проводить минулі ваші передачі. Так, вона була. Ну, я чесно вам скажу, я перепостила цей ролик в Фейсбуці, але він надзвичайно позитивний. І я вам скажу, що в нас зараз є така цікава опція, коли суд комунікує з дитиною в процесі. Якщо це малолітня дитина, це дуже цікава тема. Я не цікавлюсь, оскільки ми з цим кожного дня працюємо. В чому тут нюанс? Є дві сторони. По-перше, малолітній, який може скоїти злочин. І, ну, це суспільно небезпечне діяння вважається. І є малолітні потерпілі. Їх дуже багато. Їх надзвичайно, їх набагато більше, ніж тих, хто скоїли злочини. Тобто ці діти також в нашому полі зору, ми також ними їх займаємося. Їх теж треба захищати, до речі. Їх теж треба. От я про те, от, на початку передачі я сказала, що прокурор в даному випадку захисник у цього потерпілого, оскільки він разом з потерпілим, з його представником підтримують публічне обвинувачення в суді. Я до чого веду? Ми залучаємо зараз психологів на стадії досудового розслідування. І вже коли йдемо в процес, дитина може комунікувати на своїй зручній мові. Тобто вона може малювати, вона може співати пісеньку. І для того, щоб суддя міг офіційно або слідчий, коли це досудове розслідування, внести це в протокол, в ухвалу, в рішення суду, психолог, комунікуючи з дитиною, транслює нам відповідь. Тобто настільки, да, це передбачено кримінально-процесуальним кодексом. Колега моя, да, ходила на такі засідання. Як це відбувається? Тобто ви фактично учасник процесу, я правильно розумію? Ну, да. Учасник процесу, так. Є такий статус, він має певний обсяг прав, обов'язків. І здесь його можна допитати, я хотіла би додати спеціаліста. Просто от у вас як-то так звучить, як будто би, от якщо ювенальна юстиція, то це відсутствие наказання. Это не отсутствие наказания. Правильно, да, то есть ребенок все равно несет какое-то наказание, просто он на свободе. Специфичный вид покарания. Это очень правильный такой, корректный. Воспитательный процесс. Чергу, очень длинный. Можем... Еще смотрите, прийти... когда вот условный, извините, я закончу мысль. Ага. Когда условный срок заканчивается, да, вот, например, в службе пробации, в Кропивницком міському відділі пробації, заканчивається срок, то наш центр ще год сопровождает эту сім'ю. І нужно понимать, що якщо це 2-3 года, то ребенок уже взрослее, уже идет переорієнтація, другі цілі. І, в принципі, многие діти виходять і не возвращаются к этому больше. Давайте чего давайте. Нельзя сказать о том, о тех, которые отбывают наказание в колоніях. Там статистика другая немножко. Добре. Давайте про білих левів я згадаю. Там було не один неповнолітній, здається. Четверо. Сьогодні четверо. Адвокати говорять, що ювенальний прокурор мав би домогтися більш м'якого покарання. Ну, я перепрошую, зараз про покарання мови не може йти. Воно не в суді. Справа ще... Воно не в суді, це не, був запобіжний захід. Більш... Правильно, Світлана Володимирівна говорить. Давайте адвокати, вірніше, прокурор мав домогтися більш м'якого запобіжного якого? Заходу. Якого? Дмитро, дивіться, ювенальний прокурор – це працівник мого відділу. Я можу відповідати за його вчинки. Він особисто підписав клопотання, яке склав слідчий, а в двох випадках прокурор сам його склав і відправив до суду Ленінського, про наступні види запобіжних заходів. Чи під нагляд батьків, м'якішого немає для неповнолітнього. Так. Лише особисте зобов'язання. Але ми знаємо, що воно досить специфічне, і воно більше до дорослих застосовується. Два – передача під нагляд батьків. Навіть потім було третє скеровано. В одному випадку батьки відмовлялися взяти було дитину. Було таке, точно. Так. Але потім встали в суді і сказали, я не проти, я розумію, що це найм'якіший. Ніхто дитину не забирав. Ми одразу, до речі, дитина після затримання, її випустили з-під варти.
батьки забрали додому, і це було за клопотанням ювенального прокурора. Лише в одному випадку був домашній арешт, але там буквально на вечірній, нічний час доби, в інший час дитина могла, це дівчинка, бо в неї не було законного представника на той момент, я маю на увазі офіційного. Була а чому бабуся. Адвокати таким чином чинять? Вони що, хочуть вплинути на слідство? Як нас, це можна пояснити? Тому що адвокат, за вашим... Я не хочу давати оцінку діям адвокатів, це є, скажімо так, відповідні органи на те, і є поняття професійної етики, вона точно так же є в прокурора, є наш кодекс професійної етики. Я можу відповідати за своїх працівників. Вони зробили максимум, я вам розкажу алгоритм. Ці діти були поміщені до ІТТ, Кропивницького відділу поліції. Через 30 хвилин там був ювенальний прокурор, який перевірив умови утримання. В цьому ІТТ найкращі умови утримання по області. Діти не сиділи з дорослими, діти не сиділи з цілою купою незрозумілих людей, вони сиділи по одному і по два. Наступного дня, вранок, вони були доправлені до Ленінського суду, де ювенальний прокурор, ознайомивши попередньо їх з цими клопотаннями, клопотав, віддайте, будь ласка, під нагляд батьків. І в одному випадку, за клопотанням захисника, мама пішла, якщо можна так сказати, на поводу захисника, не прислухалася до прокурора і заперечила. Знову ж таки, вона потім підтримала ну, нашу... Дещо абсурдно звучить, погодьтесь. Так, да, м'якішого немає. Ну, скажімо так, а це психологи була... мали там бути, на моє переконання, раніше, ніж ювенальні прокурори. Психолог був, Дмитро, я завершу свою думку, психолог був під час допиту. Це обов'язкова вимога КПК. Угу. Эти правила прописаны в пекинских правилах. Это такие минимальные стандарты ООН, которые касаются именно права... Несовершеннолетних. Да, по несовершеннолетним. Вот если вы прочитаете, то там, да, очень интересные. И главный посыл такой, какой я для себя сделала, да, это вот сприять благополучию дитины. Понимаете? Не наказать, ничего, а просто сприять благополучию дитины. Це основний посил. Інший приклад. Ситуація з зґвалтуванням. 16-річний юнак зґвалтував 12-річну дівчинку, і мені пишуть, що цей юнак на свободі, і більше того, хизується скоєним. Не буду говорити конкретику. Він не на свободі. Так. Судовий розгляд триває. Це закритий судовий процес, оскільки це інтимні подробиці. Так. Це відбувається за клопотанням сторони учасника процесу. Без питань, ми ж не називаємо. Я можу озвучити так. Загальні тенденції, це дозволено законом. По-перше, в них були запобіжні заходи. Це не тюрма, це був домашній арешт, але він був на такий тривалий період часу, для того, щоб вони не відлучалися і не справляли негативне враження на цю дитину. Того ж дня, коли було зареєстровано повідомлення, був психолог на допиті цієї дитини і був запропонований психологічний супровід. Є офіційно в кримінальному провадженні на сьогодні, я спеціально поцікавилася цією ситуацією більш детально, оскільки вона така дуже актуальна і наболіла, ми такі ситуації беремо на контроль і ведемо їх від начала до кінця, щоб зрозуміти, що буде далі. Мати і дитина відмовились від супровіду психолога, але все одно слідчий залучав психолога під час допиту для того, щоб дитини не було тиску. Розумієте, для того, щоб якщо дитина потерпіла, підозрювано. Ну, фактично... потерпіла. Ми говоримо зараз про дівчинку, 16-річну потерпілу, яка ну там не один фігурант, їх троє. Насправді дві дівчинки і хлопчик. Це було, ну я не буду інтимні подробиці розказувати, але зараз є справа в суді. Скажімо так, говорити про те, що винуватість чи не винуватість, доки не буде вироку суду, ми не можемо. Ми можемо говорити про досудове розслідування, про сроки. Запобіжний захід. Запобіжний захід, домашній арешт. Домашній усім арешт. Трьом. Який був не скасований і чинний до моменту направлення до суду. Суд, наскільки я знаю, продовжував і зараз вони приходять кожного дня на засідання. Вам не здається, що саме тут, саме якщо ми говоримо про тяжкі злочини чи про найтяжчі злочини, ось ця грань між дітьми і дорослими, вона фактично розмита чи стирається. І домашній арешт – це не є адекватною мірою. Ви самі собі суперечите, Дмитро. Дивіться, ми тільки що говорили про прекрасні принципи ювенальної юстиції, як треба захищати дитину, яка скоїла злочини. Якщо я цю дитину, якщо не судима, позитивно характеризується. Вона вчинила злочин, так, але ще немає вироку відносно неї. Угу. І в жодним законом жодної країни не буде це стверджуватись, доки це не пройде всі стадії оскаржень. Ну, всі власне, це і є ювенальна юстиція, правильно? Це є гарантії прав дитини. Я, як прокурор в процесі, на даному випадку... Я могу вам сказати, що наш центр був в сім'ї.
этого мальчика. Ну, там тяжело. Можно я завершу? Да. Вибачте, будь ласка. Да, я розумію, що воно наболіло. Одну хвилиночку. Я до чого веду? Прокурор в даному випадку, в даній конкретній ситуації, він має отак бути паритетно. Тут є потерпілі малолітні, а тут є особи, троє, неповнолітні, які скоїли. І він має дотриматися прав і цієї сторони, і цієї. І він має забезпечити нівелювання ризиків в кримінальному процесі. Тобто, щоб не втеклася дитина, да, щоб вона не скоїла суїцид, щоб вона там не вчинила якогось іншого злочину. І щоб цей потерпілий не почав там якийсь психологічний йти там, в чорну діру і так далі. Ви розумієте? Оце в цьому завдання прокурора, крім оцих всіх нюансів кримінального процесу, про який там треба окремо говорити. Там действительно не так все однозначно. Поэтому давайте не будем поспешных выводов. Да, мы знаем. Нет, слушайте, мы разумеем все, мы дорослые люди, что не все однозначно. Было бы так однозначно, не было бы кривинальной юстиции. Мы бы тут не собирались, якби було однозначно. И передумови, Дмитро, також з'ясовує. Це фахівці соціальні, це поліція, це суд. Суд безпосередньо сам з'ясовує ці всі обставини. Добре, давайте інакше поставлю питання. Тобто те, що підозрюваний 16 років, який підозрюється у скоєнні тяжкого злочину, те, що він знаходиться під домашнім арештом, абсолютно не означає, що суд не призначить йому реальний терміну ув'язнення. Тобто така стаття, вона передбачає термін ув'язнення. Передбачає реальний і жодних термін. Домашніх арештів або випробувальний термін. Суд вправі змінити запобіжний після постановлення вироку, правильно? Обрати, да, запобіжний захід тримання під вартою на час виконання. І направити в місця позбавлення волі з зали судових засідань. Але знову ж таки, ми не можемо про це зараз стверджувати. Триває судовий розгляд. Є такий гарний дуже принцип європейський в нашому КПК. Це принцип безпосередності дослідження доказів. Суд має побачити кожен доказ і оцінити його всебічно з боку захисту і з боку прокуратури, як публічно обвинувача. Ви казали, там складна ситуація. Що ви мали на увазі? Тобто психологічний портрет цього підлітка. Давайте знову, оскільки триває судовий розгляд, ми не будемо стосуватися. Давайте поговоримо про це після розгляду. Сприяє? Добре, Сергій. Це сприяє тому, що малолітніх злочинців буде менше, чи є менше, чи стає менше за 5 років. Саме ось, ось такий механізм. Ми на початку вели розмову про безкарність. Як по мене, то це дійсно сприяє росту. Але ж тут не можна говорити про безкарність, немає ще вироку. Яка безкарність? Є прокурор, направив обвинувальний акт в суд, суд його розглядає згідно вимог закону. Мені більше всього в цій ситуації обурює те, що він хизується цим поступком. Ну це вже недоліки профілактики і роботи батьків. Але я знаю іншу сторону, я не буду її озвучувати, соціальний працівник також її знає. Не треба, от не треба виносити ці інтимні подробиці, це нікому позитиву не додасть. А я хочу сказати, що зараз, крім ювенальної юстиції, зараз є відновне правосуддя, яке передбачає щодо розгляду справ щодо неповнолітніх, коли шляхом медіації досягається по справам, які не тяжкі або необережні середньої тяжкості, медіація між потерпілим і обвинувачем. Для того, щоб на стадії ще до винесення вироку було якесь примирення і підліток мав, ну, покарання. Інститут угод є про примирення, про визнання винуватості. А ось по цій статті, по тяжким злочинам, можливий варіант примирення, коли, ну, наприклад, батьки дитини потерпілої, вони, ну, знайдуть порозуміння, я так розумію, з батьками злочин. Підозрюваного. Це тяжкий злочин, але це може бути врахована судом при чому? Покаранні. Почекайте, я чому про це говорю? Тому що, ну, справді, якщо цього підлітка посадять до в'язниці, за великим рахунком він вийде звідти злочинцем. І ось тут дилема. І злочин начебто тяжкий. Інший варіант, ми отримуємо ще одного злочинця. Ну, це може бути як пом'якшуюча обставина, якщо потерпілі, батьки потерпілих визнали, погодились на примирення, то суд буде це враховувати. І, до речі, якщо от Сергій Борисович каже про зухвалу поведінку зараз цього хлопця, да, суд також це враховує. Це є обставиною, яка не пом'якше, не обтяжує. Захист каже, ви вигадали, цього не було. Суд враховує всі абсолютно свідчення, письмові докази, усні покази. Знову таки, якщо це буде чимось підтверджено. Якщо це буде підтверджено, якщо належним чином захист їх надасть. Або сторона обвинувачення. Або сторона обвинувачення. А ювенальний прокурор зацікавлений в тому, щоб, наприклад, використати у обвинувальному вироку акт. Акті, так?
Ось, наприклад, і такий момент, що, умовно кажучи, якийсь там підліток підозрюваний хизувався тим, що скоїв до стадії розслідування в суді. Це скоріше на досудові доповіді, коли от органи пробації вивчають психологічно портрет правопорушника. Цього правопорушника, то в цьому от доповіді може бути зазначено про те, що там хизується, десь там похвихваляється своїми вчинками. То... Є такий нюанс, пишуть, я особисто бачила такі доповіді, вони в вигляді таблички, і там зазначаються певні обставини, і психолог пише, відчуття безкарності, і це вже породжує ризики наступного злочину в такій-то сфері або в іншій сфері. Немає впливу, ми коли вивчаємо передумови, чи можна передати батькам, наприклад, там на стадії досудового, чи вже після судового розгляду. Немає мати з батьком впливу, або виховує бабуся, який 90 років. Тобто оці всі нюанси, з них складається така картинка, що з цією дитиною трапилось і що буде далі. Про бабусю цікаво. З одного боку, це плюс, тобто не треба дитину саджати в тюрму, тому що бабуся одна залишиться. От не треба саджати. З іншого, треба, тому що бабуся не справляється. І так можна трактувати. Але закон є закон, і почуття відповідальності має бути у всіх. Психологи завжди, це ваша професійна вимога. Ні, давайте так. Я зрозумів, що ваше особисте ставлення до дітей злочинців максимально не саджати в тюрму. Так? Так. З іншого боку, якщо ви маєте такий факт, що в психологічному портреті цієї дитини, наприклад, є хизування тим, що він скоїв, ви ж можете цей факт приховати, коли ви робите доповідь на суді? Можете приховати? Не сказати про це? Я просто, звісно, не працюю в органах пробації, але я не бачу смисла. Зачем моїм колегам це робити? Тому що цей... Вони не знайомі. 99% вони не знайомі між собою. Це абсолютно об'єктивний арбітр, який для цього і залучається, для об'єктивності. Він може, до речі, можуть відмовитись від роботи з цим арбітром. Ніхто не забороняє цей момент це включити. Це дуже добровільно пишеться заява. Точно так же і працюють центри соціальних служб. Якщо сім'я відмовляється від адресної допомоги, вони не можуть нічого зробити. Насильно щасливим людину не зробиш. И не врятуешь так уж. Серебро, да. Дмитрий, я бы хотела, знаете, что сказать? Мы занимались и работали с подростками, вы же знаете, очень много лет, еще до того, как у нас официально была принята ювенальная юстиция, как она теперь у нас есть и прокурор ювенальный, и суды, это все есть. И мы так работали с 2008 года, и, скажем так, в нашем СИЗО, и действительно там по 40 человек в месяц было, по 40 человек, и когда вот мы общались с детьми, и потом эти дети же возвращаются, вот сейчас же уменьшился процент того, что дети, которые побывали там, что они возвращаются, и вновь повторное преступление. И что я хочу сказать, был такой у нас один случай, когда мы вот общаемся с ребенком, у нас психологи работали тоже, общаются в СИЗО, и говорим, ну вот почему, умные глаза у мальчика, все, ну почему ты сюда это самое, а он же второй или третий раз там попадает. А он говорит, а вы знаете, а мне здесь лучше, чем дома. Понимаете? Угу. Вот этот фактор. И тогда не было такой службы пробации, не было, работала криминальная. Тут інший момент, тут є людське ставлення, от я трошки зроблю піар для СІЗО, ми дуже часто там буваємо, щомісяця. І дуже часто там бувають громадські активісти, представники церкви, нашої галереї є Лісовітград, особисто я бачила цю виставку. Я до чого веду? Настільки зробити відкритою таку закриту установу, оцей другий поверх для дітей, такого не було ніколи. І оця максимальна відкритість, зрозуміло, що їх за територію ніхто не виведе, але тих людей, які приходять, це і святі отці, це і лікарі, які роблять їм зуби, які возять їх там на якісь протезування. От зараз буквально у нас там є четверо немовля, які разом з мамами перебувають в медичній частині. У них у всіх вроджена вада серця. Ми перевірили, подивилися, що ці діти хворі. Їм забезпечили на наступний день після вказівки прокурора належний догляд, обстеження і так далі. Але це трошки інша ситуація. Оці дітки, я до чого веду, є в них там завсектора, є спеціальна посада, є заступник начальника СІЗО соціально-виховної роботи. Вони їм як, не те, що батьки, вони просто по-людськи до них ставляться. От я приходжу раптово, бо мої співробітники, я бачу, що вони роблять. У них цілий поверх знаходиться, це дві кімнати, де вони живуть.
Це кімната, де вони відпочивають. Це кімната, до речі, там у них є телевізор. Ну, справді краще, ніж в сім'ї. Я прошу прощення, але мене перебіряла. Ну, ви ж всі були в СІЗО, всі знають. Я просто що хочу сказати. А коли починалось і коли не було вінальності, туди зайти було дуже складно. А зараз з вінальним прокурором можна зайти щодня. Ну, общественна організація, дуже складно було. І коли школу там організовували, не було і школи там. Все, не було. Діти навіть по 3, не було, діти сиділи по 90 днів, от іменно в СІЗО знаходились, а школи не було. І разом зросла. І там же зробили клас. Там зараз організовано навчання, до речі, за нашою вказівкою у 2015 році. Там не було взагалі навчання, ми його організували. Ні, ну там було раніше, вони як клас організували. Там було індивідуальне навчання, це є порушенням закону, і зараз там заочна освіта. Іменно до ювенальної юстиції цього не було. А зараз дуже цікаво, повернемось до цифри 44, 40 підлітків і неповнолітніх знаходилося за кілька років тому, 4 от сьогодні. В 10 разів ми можемо вважати, що зменшилась кількість злочинів. Кримінальна репресія, є таке поняття. Це справді так. Я чомусь так не думаю. Мені здається, що ми цих дітей вивели з категорії злочинців, ну, які скоїли злочин, якщо їм до 16 років. Ми потім побачимо їх в залах суду, під слідством, але коли їм буде там 17-18, а можливо і ви до цього часу, ну, просто стикаєтесь з ними час від часу. Просто це дається шанс дітям. Зрозумів. І дається шанс все-таки виправити ситуацію. Так. От це саме. Шанс їм треба. Я дійсно схильний до того, що ну, це дійсно позитивно, те, що менше дітей попадають в місця позбавлення волі. Так як вона там, ну, окрім того, що вони і так позбавлені волі, вони набувають для себе нових навичок, приступних навичок. Субкультура, так. Якщо я з ними потім ну, маю клопіт, то це вже обізнані злочинці. Це вже складніше, так. Да. Тому ну, я вважаю це позитивний, як би. Ну, а те, що вони повертаються потім до вас, не до вас вже, а до кримінальної міліції, яка займається дорослими злочинцями, ну і таке теж буває. Просто найвідоміша приказка з теми нашої програми, наступна, яку я згадав, що краще не посадити одного невинуватого, так, ніж посадити 100 винуватих. Можливо, цей принцип ну, є найдоречнішим, якщо ми говоримо про дитячу і підліткову злочинність, справді. Знаєте, шанси треба давати. Дуже показово. Є теж ще одна приказка. Найкраща профілактика – це тюрма. Ну, або це радянська приказка. Вор должен сидіти в тюрмі. Ви знаєте, Дмитро, є дуже невідворотність покарання. Да, вона да. теж має бути, навіть якщо ми говоримо про... Це має бути, але покарання може бути відповідне, різне. Адекватне. Адекватне, згідно добре. Умов скоєння цього конкретного злочину. От я б вам запропонувала, просто як громадянин... Давайте колись домовимось про це. Прийдіть в процес на дебати по дорослій людині і на дебати по дитині. Ви побачите різницю, і все. Тут не треба нічого пояснити. Запрошуйте. Я дякую вам, що прийшли. Ми говорили про ювенальну юстицію сьогодні в ток-шоу «Ми». Краще цього не робити. Це я до підлітків і дітей звертаюсь. Не скоїте правопорушення, як би гарно в СІЗО не було. Навіть якщо у вас вдома гірше, все рівно не треба. Дякую, що дивились. Хай щастить.